Жителі Варварівки 12 діб живуть без газопостачання. На чемпіонаті Європи миколаївець виборов срібло. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. «12 діб» мікрорайон Варварівка залишається відрізаним від газопостачання. Подачу блакитного палива мали відновити вчора, 8 серпня. Втім, цього не сталося. В ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Зінаїда Іванова говорить, раніше газопостачання припиняли максимум на добу. Цього разу затягнулось. Коли підключать, не кажуть. Дуже тяжко нам без газу. В кого малі діти, пенсіонери, як? Ви думаєте, обійтися без цього? Як можна нормально до цього ставитись, коли такі проблеми в домі? У мене зараз внучка з внуком живуть. Дітям треба і поїсти приготувати, і постирати, помитися. Ну як? Ніна Синкова говорить, навіть і не сподівалась, що відновлять газопостачання 8 серпня. Тільки зараз закінчують пломбірувати. Лише зараз завершують пломбувати крани, а це по всій Варварівці, кожному індивідуально. А поки пройдуть, перевірка документів усього. Ну, прилаштувались якось. Плитки купили, топимо, хто на чому може, у кого скороварки. Головний інженер ПАТ «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, відповідно до пункту 7.17 правил безпеки систем газопостачання, пуск газу може здійснюватись лише за умови, що за всіма адресами мешканці забезпечили доступ до своїх газових приладів. Люди ще не дали доступу, навіть його відключити до кінця. Люди навіть ще не дали можливості його відключити до кінця. Зараз 4 тисяч, близько 200, я приблизно кажу кількість абонентів, дали відключити їх 3800 людей. Ще 400 осіб не надають доступу до свого житла, аби можна було виконати повторний пуск газу. Може, людям якось треба говорити, що я прийду завтра, будь ласка, вдома, чи оставте сусідям якісь ключі. Ну так теж ж не можна, з цих квартир, що не допустили, сидіть всьому населенню Варварівки без газу. Олексій Рубський каже, пустити газ готові лише за умови допуску до всіх домоволодінь. Наші люди там працюють постійно, мало того, їм... Наші люди там працюють постійно. Більш того, виходять у вихідні дні. В суботу виходили на роботу. Проте поки що така ситуація, що наші споживачі не всі дають доступ. Для того, щоб пускати газ, його треба спочатку перекривати, аби, не дай Бог, при запуску газу у домі не був відкритий жоден кран. Ви розумієте, що таке газ? Це вибухонебезпечна річ. ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні повідомили листом про ситуацію адміністрацію центрального району та міську раду. Аби з жителями Варварівки провели роз'яснювальну роботу, сказав головний інженер підприємства Олексій Рубський. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Олег Колодій – срібний призер чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Про це повідомили на офіційній сторінці Національного олімпійського комітету України у Фейсбуці. На змаганнях, що тривають у Києві, українець посів друге місце у індивідуальній дисципліні на метровому трампліні. Від суддів за свої виступи Олег Колодій отримав 381,50 балів. Вище оцінили найтитулованішого серед європейських стрибунів німця Патріка Хаудінга, який отримав майже 389 залікових балів. Бронзову медаль виграв італієць Лоренцо Марсалья. Олег Колодій пояснив, чого не вистачило для золотої медалі. Трішки якості стрибка другого на вході я розслабився, я посилено бризкав. І коефіцієнт у останньому стрибку надто низький коефіцієнт. Якщо у Патріка на 0,4, 3,2 на 0,6 виходить більше, у підсумку сума у нього більша. Спортсмен говорить, незважаючи на додаткову відповідальність перед рідними трибунами, виступив на гарному рівні. Я хочу сказати, що це перша моя медаль срібна на метровому трампліні і є поки найвищим результатом. Я задоволений. Насправді вдома вкрай важко виступати. Це дуже велика відповідальність, тому що на тебе приходять дуже багато глядачів подивитись. І всі від тебе чекають медалі, гарного виступу. І це трішки важкувато психологічно. Нагадаємо, чемпіонат Європи зі стрибків у воду розпочався 5 серпня і триватиме тиждень. У медальному заліку першу сходинку поділяють Україна та Німеччина. Спортсмени цих країн здобули по 2 золоті та 1 бронзовій медалі. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А на телеканалі ЮА Миколаїв продовжується прямий ефір програми «Новий день». Продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.